Першими на волейбольному майданчику зійшлися команди «Права молодь» та ТНПУ «Компані». За підсумками двох партій, кожна з них до 25 очок, перемогу здобула команда педагогічного університету з рахунком 2-0. Завдяки командний дух, який в нас був присутній в нашій команді, і він дав результат. Це дуже класно, що в такий прекрасний день, 8 березня, є можливість позмагатися з іншими громадськими організаціями, десь помірятися своїми силами, хто кращий. Гравець команди «Права молодь» Анастасія Баталова результат поєдинку коментує так. Важко було грати, так як в нас в команді було дві дівчини, і плюс до того, що ми тренувалися, але не так вже сильно, і ми не є професіонали в цьому. По суті, перший раз можна сказати, що гравці, і тому, але як для початку, я думаю, це непогано. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини.